Добрий вечір, друзі. Ми раді вітати вас. Нагадаю, стартовий матч 21-го туру ФАБ-ліги. І Колос приїхав у гості до київського Динамо. Склад команди Руслана Костишина на ваших екранах. Євген Єфремов. Це лінія захисту. 90-й Андрій Богданов. 99-й Євген Задоя. Пара опорників. Над ними 48-й Павло Оріховський. Проста ситуація в нього і в його команди виправляти ось ті результати, які були проти Дніпра. Результат проти Дніпра. Сьогодні виходить Денис Бойко у воротах із номером 70. Ми за цим будемо стежити на полі. 30-й Артем Шабанов, 4-й Денис Попов. Тут все стабільно. В центрі захисту 94-й Томаш Кинжура. Очками перепрошую. Колос у атаці. У штрафному майданчику падіння. Пенальті. Пенальті показує Віталій Романов. Ні. Положення поза грою спочатку було. Положення поза грою. Здалося так, що спочатку показав рукою. Є система ВАР на нашому поєдинку, але ми бачимо на повторі, що було положення поза грою. Перестраховуються арбітри. Там був фол, як на мене, Олександр Караваєв. Знову ж таки, це він сфолив, але до цього ми бачили, що було положення поза грою, і Віталій Романов, певно, розібрався. Тож Колос 26 очок. Колосу в атаці проходить пас на Лисенка. Він у штрафному. Лисенко. Який момент. Який удар. Перший дуже гострий момент нашого матчу. Ну от вам і досвід Володимира Лисенка. 12-та хвилина. Прийняв з розвороту. Крутив м'яч у дальній кут. Ще раз дивимося. Колос знаходить вільні зони між лініями захисту та півзахисту Динамо. І Лисенко, звичайно, що вміє відкриватися. Дуже класно він обробляє м'яч із розвороту. Ще собі раз проштовхнув. І дуже якісний, кручений удар. Зовсім трошечки. Леворуч пас віддав. Ємець набирає швидкість. Ємець готує удар. Здалеку пробиває. Хоча поруч був Вільхамсон. Як кричить Денис Бойко на своїх захисників, півзахисників, напевне, дозволили тягнути м'яч, дозволили готувати цей удар захиснику Колоса до штрафного Волинця. Дивимося за цим ударом, таки наважився Карлос Депена. Волинець, кілька нервових секунд пережили вболівальники Колоса, однак кіпер зрештою впорався із цим ударом уругвайського півзахисника Динамо. Обвів він стінку і пробивав у нижній кут. Підкручений м'яч. Передив Каділі на підбиранні. Кенджора. Ще одна подача у штрафний. Верхова боротьба за гравцями Динамо. Але Карлос Депена. Соль забиває. Чи не було положення поза грою? Віталій Романов поки дозволяє радіти гравцям киян. Карлос Депена, який же потужний удар, але прямісінько в стійку. І звідти м'яч відлітає в ноги Франу Солю. Третій м'яч іспанця за Динамо. Чи буде його зараховано? Знову ж таки, є система ВАР. І якщо там було щось неправомірне, кримінальне, то арбітру обов'язково підкажуть. А ми з вами маємо змогу подивитися повтор. Ще раз дивимося. Депена пробиває, і Соль робить ось цей рух назад. Соль робить інтуїтивно рух назад. І там дійсно міліметри. Ще раз дивимося. Карлос Депена. Сильний удар. М'яч відлітає до Франа Соля, який встиг підлаштуватися і пробити лівою ногою. Він робив рух назад. Але все одно головний арбітр буде застосовувати систему ВАР. Слухати систему ВАР. І якщо це знадобиться, піде самотужки дивитися повтор. Затяжна пауза. Так і з Дніпром. Там було питання по пенальті, по червоній картці. І 2-3 хвилини ці моменти із переглядом системи ВАР тривали. Зараз давайте звикати. Так ось такий вигляд. І рука біля вуха, біля мікрофона Романова означає, що він слухає підказки. І він зараховує це взяття воріт. Далі, можливо, з'являться в другому таймі, можливо, знадобиться підсилення для атаки. Все ж таки зараз Динамо веде перед, а в нас жорсткий фол і червона картка. Червона картка, Євген Задоя, пряме вилучення. Віталій Романов показує, система ВАР є на полі, але Задоя йде прямою ногою. Це ми бачили без жодних систем, це ми з вами бачили наживо. І таке рішення одразу Віталій Романов впевнений у своїх діях, у своєму рішенні. В меншості Колосу залишитися — це взагалі велика проблема. Пряма нога проти Циганкова. І це дуже жорсткий фол. Це ризик завдати травму.
подивіться ще раз, так влучає у дуже неприємне місце Задоя, і тут питання, чи з Циганковим все в порядку. Задоя йде за межі поля, Колос залишається в меншості. Максимально жахливе завершення першого тайму. Данець сам піде, Данець під удар готується, Дуйлунд пробиває під ним, але вводить і ворота, повз ворота м'яч летить. Хороший момент для Дуйлунда, перед ним три суперники були, але данський півзахисник знайшов можливість пройти. Ще раз дивимося, Соль, це його гра, прийняти м'яч, притримати його, віддати на партнера. Ним виявився Дуйлунд, який прокинув собі на хіди потужним обвідним ударом. Пробивав, але пробив не надто точно і зависоко. Та й дивне нашому поєдинку 1-0. Динамо попереду, але зараз Кожушко отримує м'яч. Питання по положенню, по загрою, потім вирішимо. Кожушко, Караваєв і Бойко рятують Динамо. Насамперед Олександр Караваєв не програє у швидкості і зумів заблокувати цей удар. Потім вже арбітри зафіксували положення по загрою. Давайте звикати і до цього. Це нові правила, так арбітри мають дочекатися завершення епізоду, чи буде забито м'яч, і потім лише переглядати за системою VAR. Навіть якщо офсайд був дуже очевидний. Зараз не настільки очевидний, але Караваєв, що він робить, встигає повернутися. Сьогодні він на нерідній. Динамо намагається витягнути суперників поближче, подалі, точніше, в їхнього штрафного. Циганков! І з поверненням привітаємо Віктора Циганкова. Він пропустив майже всі збори, він тренувався за індивідуальною програмою, і йому не потрібно, щоб гравці Колоса виходили на чужу половину поля. Циганков може розібратися і самотужки. Дивовижний м'яч Віктора Циганкова за меж штрафного коронною лівою обвідним ударом. Ну, фактично, в дев'ятку, побачимо точно на повторі. Віктор Циганков не забив Дніпру один. Віктор Циганков забиває зараз проти Колоса. Через дивимося, прийняв іздалеку. Так, майже дев'ятка від Віктора Циганкова. Кенджора асист на свій рахунок записує, але тут 99% це гол імені Віктора Циганкова. Напевно, всі 100%. Так, як поклав у дальній кут, як йому дозволили це зробити. Намагався Богданов накрити, не встигав. І Циганков забиває. 2-0. Дуже важливий гол для киян в психологічному плані, адже 1-0 і вбій. Циганков, класний пас на Соля, Соль низом, добивання, Дуйлунд встигне чи ні, добиває, але блокує це добивання Віталій Гавриш, який одразу просить вибачення у власних партнерів за передачу, якою він і привіз. Ось цей момент, як класно віддав Віктор Циганков, одразу вхід на Соля, той пробив, Волинець відбив, а Дуйлунд був першим на добиванні, але як же ж зіграв Віталій Гавриш уже в підкаті. Так, спочатку наварив і сам виправив. Ще раз дивимося, помиляється він, дуже небезпечна передача, і Циганков дуже класно в дотик пришвидшує одразу, точно не тормозить цю атаку на Соля. Соль продає, тут Соль підключає Кенджору, Кенджора подає, там є Кадірі, який пробиває замість Соля. На позиції центр форварда опиняється Мохамед Кадірі. Як же подобається Динамо рухом своїм сьогодні в атаці. Динамо в більшості, це зрозуміло, але пішов Соль і одразу штрафний заходить Кадірі. Там був і Дуйлунд, опорний півзахисник, так? На позицію центр форварда Кадірі пробиває, але над воротами. До киян. І сьогодні один з цих м'ячів. Контратака Колоса, момент, і Кожушко відіграв один м'яч, але положення по загрою. Знову та сама історія, знову дозволили дограти епізод до кінця арбітри. І це правильно, так вони й мають робити. Кожушко цього разу забиває, але із положення по загрою. Ще раз дивимося. Слухаємо систему VAR. Таке враження, що офсайду не було. Шабанов знаходився далі, але теж все в динаміці. І Віталій Романов слухає, що йому підкажуть рефері. Його асистенти, так, відео-асистент рефері сьогодні Микола Балакін допомагає Віталію Романову. Саме він відео-асистент.
Положення поза грою. Положення поза грою фіксує Віталій Романов. І це система ВАР. Друзі, але чесно, так як ми з вами це бачили в динаміці, все виглядало невдалі передачі, на слабкій передачі, але поки все в порядку. Киян Дуелунд, який же чудовий пас на Караваєва. От і ліва нога Олександра Караваєва. І сейв від Євгена Волинця, від кіпера Колоса. Бачите, не обдурив я вас, коли сказав, що Караваєв вміє і лівою ногою пробивати. Ну так, сам захисник, півзахисник Динамо говорить, сьогодні на позиції лівого оборонця Караваєв ідеальний пас від Дуелунда, і Караваєв все правильно робив, дотик пробив. Зараз можна повторити знову, але Дуелунд не наважився віддати на Караваєва, дав на Циганкова, Шепілєв праворуч, Кенджора. Ось таких помилок чекає Колос, але на чужій половині поля, а це вже занадто багато. Кенджора помиляється в атаці. Попередній момент Дуелунд як побачив і як виконав, так ширину дав. Олександр Караваєв звузився на цей простріл з лету, ловить м'яч лівою, і тут браво, звичайно, за цей сейв. Шепілєв чекав на забігання Кенджори і віддав на нього передачу. Кенджора, висока подача на дальню стійку. Дуелунду не дозволили до м'яча дістатися. Пройшов пас, і як на тренуванні, так ось це забігання, воно було очевидним, і всі на нього чекали, але Кенджора забіг. Фінальний свисток, Динамо перемагає 2-0, Віктор Циганков, дивовижний м'яч, але він був другим. Першим забив Францоль ще в першому таймі. Олексій Михайличенко реабілітовується за попередню поразку проти Дніпра. Загалом Динамо. Друзі, дякуємо, що були із нами.